Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 16 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 32 950 осіб ліквідовано, танків 1449, бойових броньованих машин 3545, артилерійських систем 729 реактивних систем залпового вогню 233, засоби ППО 97. Літаків 213, гелікоптерів 179, автомобільної техніки та автоцистерн 2494, кораблі та катери, 13, випала оперативно-тактичного рівня 591, крилаті ракети 129, спеціальна техніка 55. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!